Вітаю на третій частині туру. Починається ранок третього дня у просто фантастичному місті в селі Атраків біля Нижнього Гроту. Тут безкінечними зеленими ланами вкритий луг та берег річки Ушиця. Всюди барви різноманітних квіток. Килимом цвіте суниця. З села Атраків ми направляємось в Сакілець. Сакілець існував вже під час Галицького князівства і був зруйнований татарами у 1240 році. Містило поселення аж дві фортеці і у 1395 році витримало облогу литовського князя. У 15 столітті Сакілець отримав статус міста, а його найбільший розквіт припадає на період з 16 по 18 століття. З 1565 року власниками Сакільця були закревські, а з початку 17 століття – польський шляхтич Станіслав Потоцький. Від колишньої слави Сакільця до наших днів збереглися рештки домініканського костьолу. Також Велика Покровська церква, збудована у 1740 році, та старовинний польський цвинтар. Костел існував ще до турецької польської війни, а під час турецької окупації в кінці 17 століття був перетворений на мечеть. На жаль, зараз костел являє собою суцільну руїну. Thank you.
Вже зараз ми приїхали в село Сокілець. Те село вже давно закинуто і відселено із 70-80-х років минулого століття. Пов'язано це відселення саме з будівництвом Новодністровської ГЕС. По планах воно повинно бути було затоплене, але ошибочка вийшла, як говориться, вода сюди не підступила, але село вже було відселено. Ми бачимо християнська церква, і там ще тут є костел. Здається, він повністю зруйнований. Трохи пізніше подивимось. Ось яка стіна, такий підмурок. 50 років назад тут. Тут востаннє було життя. Дивіться, яка мурована хата. Це вхід. Вхід на подвір'я. Все, що залишилось від забудови. Так от. Все позавалювалось. Так, руїни костюлу. Тут хід. Ні, ну, це просто якийсь неймовірний спуск, ну, для нас це підйом. Ну, подивіться, як дорога вирізана, а? Якась як старовинна, ну, це і так старовинна. Виглядає це так антуражно. Немов в якомусь середньовіччі перебуваєш, не знаю. Водоспад Бурбун розташований в каньйоні річки Бобрівка біля села Лисець Дунаєвецького району Хмельницької області у північній його околиці. Це несподівана знахідка серед місцевих природних пам'яток. Чарюючий водограй нагадує райський куточок. Незіпсована дика природа, каміння вкрите мохом, кущі папороті. Дивне озеро, яке утворює водоспад, має гарний колір бірюзи. Вода тут дзеркально чиста і прозора. Навіть в літні дні вода в озері низької температури.
Така природна особливість пов'язана з тим, що ущелина сформувалася з кремнієвих порід і ракушняка. П'ятиметровий водоспад схований в гущавині каньйону і впадає в невелике озерце з блакитною водою. Навколо водойми росте велика кількість дерев і чагарників, які захищають ущелину від сонячного світла та тепла. У літній період прохолодна вода озера привертає відпочиваючих, бажаючих поринути у водойму. Це мальовничий пам'ятник, створений природою, який варто побачити. Незалежно від погодних умов, вода в цьому водоспаді завжди холодна. Однак охочих освіжитися це не лякає. Найбільші відчайдухи стрибають в озеро з висоти водоспаду. Глибина озера дозволяє.